Володарі однієї з найважливіших та найважчих професій. Лікарі сьогодні святкують своє професійне свято. З ініціативи Всесвітньої організації охорони здоров'я перший понеділок жовтня відзначається Міжнародний день лікаря. Пані Галина розповіла, чому вирішила стати на цей важкий шлях. Працюю лікарем вже понад 15 років. Понад 15 років стажу. Спеціальності обрала цю, чесно, ще з дитинства. Я була впевнена, що я буду лікарем, тому що в мене батьки, вся родина лікарів. Батьки, дідуся, тато, мама, брат, тітка, всі лікарі. І якось я так звикла, що всі розмови точилися тільки про медицину. І я не сумнівалася, як закінчила школу, що я буду лікарем. Це для мене це як покликання. Покликання моє, моєї родини, моїх близьких. Ну, якось дитинство воно. Працюючи лікарем, цим треба жити. Це не робота, а стиль життя. Щодня лікарі рятують тисячі людей. Їх вклад у здорову націю просто неоцінений. Праця нелегка, проте цікава. Аби виконувати її добре, свою роботу потрібно любити. Чесно, за те, що можу допомогти людям. От настільки люблю свою професію, настільки воно мені до душі, що хоча б одній людині, якщо я допомогла, у мене настрій піднімається на цілий місяць, можна так сказати. Аби бути хорошим лікарем, потрібно віддавати себе повністю цій справі та володіти певними якостями, каже пані Галина. В першу чергу, думаю, що любов до ближнього, любов до свого пацієнта і бажання допомогти. Ну, це основне. Наразі підростає молоде та перспективне покоління лікарів, які вже скоро зможуть надавати допомогу та рятувати людське життя. Щоб вони слухали своє серце, щоб вони відчували, що вони хочуть, ким вони хочуть бути, щоб це було їхнє покликання, а не потреба або бажання батьків, прислухалися до себе. Ми, в свою чергу, вітаємо всіх володарів цієї професії та бажаємо творчого натхнення та здоров'я. Адже ваша ноша відповідальна та важка і так необхідна нашому суспільству.